Вітаю, ви дивитеся «Відкритий» і з вами ведуча Анна Гребенчук. Війна триває і нею опалений кожен з нас. Як ми переживаємо цю війну, що відчуваємо, про це в психологічному проєкті «Близько до серця». Вирвані з корінням, мільйони українців лишили свій дім та поїхали за кордон через війну. Втрата власної землі, почуття провини та складний вибір – лишитися і будувати майбутнє на чужині або ж повертатися додому. З такими переживаннями стикаються українські біженці. І, власне, що з цим робити, про це сьогодні ми говоримо з нашою експерткою, психологиною Анною Протасовою. Анна, я вас вітаю. Вітаю. Дякуємо, що погодилися з нами поспілкуватися. А наша героїня Наталія Спірінкова у перші дні війни, вона покинула Україну з двома дітьми та поїхала до Вроцлава. Власне, як там соціалізувалася, чи планує повертатися додому? Давайте послухаємо її історію. Ми поспілкувалися з пані Наталією скайпом. Моє ім'я Наталія. Я експерт з України. Зараз мешкаю в Вроцлаві від 4 місяців. Дуже хотів додому до України. Мене звуть Наталія, я з України. Зараз живу в Вроцлаві вже більше 4 місяців. І дуже хочу додому в Україну. В принципі, у мене було все. У мене любимі діти, у мене мир, у мене завтрашній день. Я нотаріусь. То есть у мене своя реальна контора частна. У мене зрозуміло, куди я поїду літом. Мені зрозуміло, де будуть вчитися діти. 24 февраля, воно дуже сильно розпалазувало мою життя до і після. У нас дом розположений недалеко від аеропорту, і удари прийшлися саме туди. І от як відкрилися ці очі в момент удару, я, мабуть, їх кілька хвилин закрити не могла. Я не була до цього готова, у мене не було тривожної валізи. Я поїсти бронюю. Рішення созріло к следующему утру, когда моя старшая дочь, она тут больше студентка, мобілізувала морально. Говорит, я не хочу, чтобы ты там оставалась с детьми. Я про себя такого не знала. То, что я вообще могу такую учусь. Скинуть в машину двух детей, прыгнуть сумкой, ломануться в чужую страну. Когда ты эту границу пересекаешь, то вот этот вот как бы уже тяжелый обруч как бы немножко ослабевает. Понимаю, что это уже спокойное небо, что это уже мирная страна, уже можно не бежать. Вы знаете, я как-то даже не прощалась с домом морально, потому что я понимала, что ну, я через 2 недели приеду. У меня дети, наверное, когда мы приехали, они неделю не выходили на улицу. Как бы до такой степени они стрессовали, мы не могли их выгнать. А где тебе краще, в Украине или в Польше? В Украине. А чого? Тому що там наш дом. Куди б ми не їхали, скрізь беремо себе з собою. І готуємо там, де знаходимося, те, що любимо. Поначалу радості не було взагалі ніякої. Тобто ти ходив, як інопланетянин по цьому місту. І ти розумів, що ти там якесь чужеродне звіно взагалі. Тобто ці люди ходять, вони улыбаються. Они сидят в кафе, у них все хорошо, а ты при этом весь разорванный на куски. Меня начало ломать, когда у меня начало заканчиваться то, что я с собой взяла. Зубная паста и тюбик с кремом. И я шла в польский магазин покупать себе что-то новое для жизни. Вот у меня что-то внутри там происходило. Потом потихоньку уже, когда я снова научилась спать по ночам, на это тоже ушел где-то месяц. Появились проблески какой-то радости. Я пошла на работу. Это архитектурное бюро, которое изготавливает макеты архитектурных памяток Польши. То есть это какие-то костелы, музеи. Мы вот эти вот выставочные экспонаты все собираем. Клеим, монтируем. Мне стал понятен язык. Я начала на нем много говорить. У меня нет быстрой адаптации.
У меня все идет очень каким-то своим чередом. Закончились одни курсы, потихоньку начались другие. И я себя хвалю за то, что я хотя бы не останавливаюсь. Спал градус стресса, вот чтобы мне захотелось там пойти куда-то на экскурсию, еще на что-то. Я предполагаю, что она в меня не зайдет. Главный план — это дождаться определенности, чтобы я понимала, что творится дома. И уже исходя из этой точки, я буду принимать решение возвращаться, оставаться. Будет потерянная жизнь. То, как нас всех перемололо, что произошло, оно бесследно пройти не может. И для кого? Для меня в том числе. То есть я какая-то уже новая, выйду на этот старт. Здається, що от люди, які в безпеці, там, де немає сирен, не лунають, власне, тривоги, не бомблять, що там люди точно не відчувають, що таке війна. Скажіть, будь ласка, чи вони теж травмовані? Звичайно. Насправді не можна порівнювати взагалі рівень травмування людей, але ми маємо розуміти, що, по-перше, ці люди поїхали вимушено, і вони втратили усе своє життя в тому вигляді, до якого вони звикли. Це вже втрата, і це може бути травмуючою подією. До того ж, вони зараз відірвані від своєї сім'ї, від свого звичного способу життя. І це теж може бути травмуючою подією для них. Тому важливо розуміти, що вони не просто там сховалися у безпеці, і їм зараз легше. В якомусь сенсі їм легше, тому що дійсно не бомблять, немає сирен, вони не проживають все це. А з іншого боку, відчуття втрати контролю, відчуття втрати зв'язку зі своїми близькими, воно настільки ж болюче, а іноді для деяких людей навіть болючіше, ніж відчуття страху і переживання того, що зараз маємо ми тут, в Україні. Які ще емоції можуть спіткати людей, які опинилися на чужині? Перше – це сум і горювання. Це процес проживання втрати того, що для них було важливим, близьким. І для багатьох людей неясно, є почуття невизначеності, чи буде повернення взагалі до звичного життя, чи буде мені взагалі куди повертатися. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про дніпряни, які виїжджають, то з більшою вірогідністю їм буде куди повернутися. Якщо ми говоримо про людей, які виїхали з міст таких, як Краматорськ або Сєвєродонецьк, їм, скоріше за все, і не буде куди повертатися, і їм треба плакати цю втрату. Приналежності, відчуття зв'язку з корінням, з місцями, де жили їхні батьки. До того ж, вони можуть проживати тривогу за своїх рідних, які лишилися в Україні, і за своє майбутнє Україні уже новій. І це теж дуже важливий такий складний психологічний фактор. Може бути злість. Може бути образа, злість як на країну-агресора, так і, наприклад, на ту країну, куди вони приїхали. Хоча їх приймають добре, хоча для них створюються умови, все одно може бути злість, що це не Україна, це незвично, це ненормально для мене. І може бути злість. Насправді може бути дуже різний спектр емоцій. Так само може бути і радість, і полегшення. Особливо в перший момент, коли людина виїжджає і розуміє, ага, тут немає сирен, тут не бомблять, тут безпечно. Може бути полегшення, а потім вже приходять ці всі складні емоції. Пані Ганно, якщо більш зосередитись все ж на цьому відчутті втрати приналежності, втрати землі, яку дасте пораду, як з цим впоратися? По-перше, найголовніше, що ми маємо робити, коли у нас є втрата, процес проживання завжди починається з визнання цієї втрати. Якщо людина продовжує себе переконувати, що все нормально, я маю радіти, тому що я виїхала, звичайно, процес проживання не почнеться. Тому найперше, що ви маєте зробити, це визнати, так, я втратила або втратив все, що було мені дорого, і це боляче. І наступний етап буде про оплакування. Про те, щоб дозволити собі прожити ось ці негативні емоції, дозволити собі прогорювати. Навіть якщо суспільна думка каже, ти маєш радіти, тобі має бути легше. Часто я помічаю, що біженці бояться ділитися з людьми, які лишилися в Україні, своїми складними почуттями. Тому що їм здається, що їх засудять, або вони дійсно зустрічали певне засудження. І коли вони діляться з такими самими біженцями, як вони,
вірогідність того, що мене засудять, і, менша, а навпаки зрозуміють, більша. Тому тут важливо ділитися з кимось, хто вас зрозуміє, хто зможе з вами побути поряд. Замість того, щоб вас заспокоювати, казати, та все добре, чого ти переживаєш, так, а просто побути поряд, поки ви оплакуєте. І цей процес, він буде відбуватися певний час. Я не кажу, що це станеться там за тиждень чи за два. Скоріше за все, місяці. Так, ми говоримо про місяці. Якщо ми говоримо про стандартний процес горювання, то це до року, коли ми проживаємо втрату. Так, зараз просто цей процес може бути трохи прискорений, тому що ми на таких сильних емоціях. Але все ж таки, ще одна така рекомендація – це дати собі час на проживання цього. Виділити, можливо, навіть конкретний час на тижні або протягом дня, коли ви розміщаєте ці свої почуття і дозволяєте їм вихід. І тільки після цього можна буде вже доторкнутися і до радощів того, що ви зараз в іншій країні, це інша культура, ви з нею знайомитесь, і там безпечно, там красиво, там комфортно. Тільки так. Пані Анна, багато хто дорікає біженцям через те, що вони виставляють соціальні мережі фотографії гарної архітектури європейської, там кава з круасанами, тобто це може бути будь-що, і, власне, дехто там може писати, там, наприклад, у приватні повідомлення, зрозуміло, от ти там у безпеці, сховався, а ми тут під бомбами, як ти можеш таке публікувати? Як на це реагувати? Чи це нормально, чи це ні? Як захищатися? Насправді, є така реакція, вона дуже поширена на травматичну подію, яка виражається переконанням «не живи, перестань жити». І коли людина пише в соцмережах тому, хто намагається продовжувати жити, що ти не маєш виставляти такі фотографії, або ти не маєш радіти життю, або ти не маєш насолоджуватися європейською архітектурою, він фактично транслює це своє внутрішнє переконання не жити на цю людину. Це називається психологічною мовою, це називається механізм проєкції. Коли ми частинку того свого внутрішнього життя ніби проєктуємо як на екран на іншу людину. Якщо ми говоримо про те, як захищатися від цього. То... Чи варто взагалі захищатися від цього? Чи краще просто промовчати, не відповісти нічого? Тут я б сказала, що важливо для себе внутрішньо зрозуміти, що це не про мене і не про те, що я роблю щось погане. Це про те, що інша людина зараз проживає. Ми можемо сказати, я розумію, тобі неприємно, але для цього кола моїх друзів мої фотографії можуть бути підтримкою, наприклад. Так? І я роблю це для них. Або я роблю це для себе, для того, щоб нагадати. І це не про тебе. Я розумію, що тобі зараз важко, але мої фотографії не про тебе, вони про мене і про моє життя, і як я намагаюся його відновити у нових умовах. Пані Анно, причини міграції, вони поза твоїм контролем. Тобто це, біженство – це незапланована туристична поїздка. Тож, на чому треба сфокусуватися, аби ефективно, так би мовити, інтегрувати в нове суспільство, соціалізуватися? Ми починаємо з базових потреб. Базові потреби – це що? Це їжа, вода і безпека. Це ті три потреби, які ми маємо забезпечити собі в першу чергу. Тобто ми оцінюємо, скільки людей, наприклад, нас виїхало. Нас виїхало там я і двоє дітей. Так? Нам потрібно стільки-то їжі на тиждень, це коштує стільки-то грошей. Що мені потрібно для того, щоб ці гроші отримати? Або з яких джерел я можу отримати ці гроші. Я можу їх отримати як допомогу, мені можуть надіслати родичі, я можу влаштуватися на роботу. Мені треба влаштуватися на роботу. Що для цього потрібно? Мені потрібно вивчити мову. Де я можу знайти найближчі курси для вивчення мов? І так далі. І важливо розбивати ось цю величезну, насправді, задачу по соціалізації на маленькі пункти під задачі. Тому що коли ми дивимося на ідею, що мені зараз треба влаштувати своє життя з нуля у новій країні, ми, звичайно, відчуваємо розгубленість і тривогу. Тому що це дуже велика задача. І, насправді, ми просто не відслідковували, як ми це життя будували тут в Україні. Це відбувалося
відбувалося так спокійно, так стадійно, що ми просто не помічали, що ми робимо. І зараз нам потрібно знову ж таки повернутися на той рівень, коли ми робимо все послідовно, одне за одним. Одне закінчила, потім починаю інше. Ні в якому разі не хапатися одразу за все. Власне, ви заговорили за мову. Наша героїня безпосередньо збагнула, що мова – це фактично двері, які ведуть до іншої культури. І от наскільки для соціалізації важлива мова? Мова – це основний спосіб, який ми використовуємо для спілкування з іншими людьми. І коли ми переїжджаємо до країни, де спілкуються іншою мовою, наша відірваність і наше відчуття соціальної ізоляції якраз посилюється ще і тому, що ми не знаємо мови. Тому вивчення мови – це критично важливий момент, хоча б на базовому рівні. Я зараз не кажу про те, щоб вільно оволодіти іноземною мовою, але вивчення мови хоча б на базовому рівні, щоб я могла сходити в магазин або звернутися до лікаря, це дуже важливо для того, щоб людина могла соціалізуватися. Наша героїня, вона була в Україні, мала успішну кар'єру, нотаріус, тобто вона, цитую навіть, знала, де будуть діти навчатися, знала, куди поїде влітку, знала, що буде робити. Тобто її життя все було зрозуміло. І тепер вона, власне, працює, збирає макети архітектурних пам'яток. Як, власне, все ж подолати це відчуття безпорадності? Та відчуття, те, що так змінилася твоя діяльність. Ти будував кар'єру, а тут вона зовсім інша. Відчуття безпорадності виникає через те, що наша кар'єра, наша професія є дуже часто великою частиною нашої ідентичності. Тобто я себе, наприклад, коли представляюся, я себе ідентифікую як? Мене звати Анна, і я психолог. Так? Я одразу підкреслюю цю свою частинку ідентичності. І якщо я відчуваю або розглядаю себе лише в контексті професії, лише в контексті ідентичності моєї професійної, мені буде надзвичайно важко справлятися, коли я втрачаю цю ідентичність. І навпаки, якщо я підтягую, що в мене ще є ідентичності, окрім моєї професії, я можу набагато легше впоратися з втратою частини своїх ідентичностей. Наприклад, окрім того, що я психолог, я ще і дружина, я сестра, я донька і так далі. Я можу розширювати свій діапазон. І тоді я не дорівнюю лише моя кар'єра. Я дорівнюю ще і стосунки, які я будую, там, наприклад, комунікація з людьми, яка у мене є. Я це і те, чим я люблю займатися, окрім роботи. Я ширша, аніж тільки професія, яку я обираю. Звичайно, коли була розпланована кар'єра на довгі роки, було розплановане життя, відчуття безпорадності буде приходити іще і через те, що втрачене оце відчуття перспективи. І втрачена можливість пропланувати своє життя на довгі роки вперед. І вона, насправді, у нас у багатьох зараз втратилась. Але коли ми звужуємо, дозволяємо собі звузити перспективу іноді до одного дня, іноді до одного місяця або до одного року, ми розуміємо, що насправді наші можливості ширші, ніж ми бачимо. Просто ми звикаємо сприймати себе певним чином, ми звикаємо до певної ролі, яку ми відіграємо, і коли ми втрачаємо цю роль, ми дуже страждаємо. Тому тут допомагає таке трошки розототожнення себе з певними ролями, які у нас є. Тобто я вся – це не тільки моя кар'єра, я вся – це не тільки те, що я роблю. Я більша, ніж все це. Може виникати таке відчуття, що я там знаходжу, наприклад, якусь не дуже кваліфіковану роботу, і відчуття, що я ніби не роблю те, що я маю робити, або переживання якоїсь незручності через те, що це не дуже кваліфікована робота. Тут наприклад, фізична. Фізична робота, так. Тут допомагає повернути себе до думки, що це не назавжди. Так буде не завжди. Так, оце відчуття, що я зараз це роблю тимчасово, і я розумію, чому. Тому що мені потрібні гроші тут і зараз для того, щоб побудувати своє життя тут. Навіть якщо це життя будується на декілька місяців, і я планую потім повертатися. Це окей, але ж я маю якось жити ці декілька місяців. Що я можу зробити, щоб ці декілька місяців були для мене плюс-мінус комфортними і плюс-мінус дозволили мені дожити до моменту, коли я повернуся? Ми ж не можемо поставити на паузу своє життя заради того, щоб заради ідеї або мрії про повернення додому. Ми маємо жити
в моменті тут і зараз, але просто знати, що так, цей момент не назавжди, щось може змінитися, і потім я повернуся. Але знайти роботу, вивчити мову хоча б на базовому рівні – це важливі частинки. І це частинка тієї відповідальності, яку я беру на себе за своє рішення виїхати. Пані Анно, трохи розбавимо нашу розмову. Напередодні ми поспілкувалися з дніпрянами з приводу нашої сьогоднішньої теми «Повертатися чи лишатися тим, хто поїхав з України». Власне, давайте послухаємо. Мільйони українців з власного досвіду познайомилися з вимушеною міграцією. Людям не залишалося вибору, як покинути свої домівки і їхати світ за очі, аби врятувати себе та дітей. Багато хто вирушив до Європи, там мирне небо та комфортніші умови. Європейці дбають, допомагають та піклуються. Здавалось би, живи та радій. Однак відчувається, що радість неповна, з присмаком гіркоти. Чому ж так відбувається і чому вибір – залишатися чи повертатися – такий складний? Зараз дізнаємося. Мовний бар'єр, відсутність якби спочатку нормальної праці. Починаю плакати. Якщо нема куди повертатись, то а вони з дітьми, наприклад, і є змога, наприклад, навчати там дітей, ну, якби в більш безпечних умовах, то, мабуть, краще там. Кожен сам вирішує. Я в школі працюю, наскільки вчителі виїхали в Німеччину, в Польщу виїхали. Ну, хто як облаштувався, планують повертатися сюди. Поки що ну, не чула, щоб хтось планував залишитися з них. Я з Сєвєродонецька, виїхала в Дніпро, начебто ти недалеко, а хочеться додому, тому що ну, дім є дім. І менталітет різний, наприклад, от, хто за кордоном проживає у нас, і відношення до всього різне. Ми, українці, ми нація особлива. Тут якби, ще опасність, в будь-якому випадку, а там якби, цієї опасності немає. У них там якби, є гроші, але вони не вдома. У некоторых нет денег, поэтому они возвращаются домой. Ну, ни один не сказал, что там дуже гарно. Лучше дома, чем где-либо. Я сама переселенка, поэтому дома, конечно, намного лучше, чем где-то там тыняться, тем более в чужой стране. Даже если ну, там всякие ну, там, плюсы, там, социальный выплат или еще что-то, то лучше дома, конечно. Або, мабуть, говорят, что там добре, а коли ми туди приїжджаємо, то тягне додому. Добре, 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 де приймають гарно, а бувають же умови і не гарні. Начебто й прийняли, начебто й все супер, але ж своя їжа, свої стіни, свої рідні і близькі. Ми щойно почули думки дніпрян, власне, пані Анно, що скажете, як прокоментуєте почути? Насправді війна і стрес, який ми зараз всі переживаємо, він дуже сильно загострює те, ким ми були до війни. Ми не змінилися, ми просто проявили себе у більшій глибині і більшій гостроті наших якостей. У нас зараз є, як у будь-який кризовий момент у житті, є вибір, чи я хочу продовжувати робити так, як я робила завжди, чи я з цієї точки і далі буду продовжувати робити по-іншому або вчитися робити по-іншому. Тому що зараз так склалися обставини, або я прийняла уже одне таке рішення, яке за собою тягне декілька ще інших. Цей вибір складний, тому що коли ми вирішуємо, наприклад, лишитися в іншій країні, ми ж не просто полишаємо будинок, в якому ми жили тут, наприклад. Ми ж полишаємо всі спогади, які у нас пов'язані з цим місцем. Ми полишаємо всі соціальні зв'язки. Ми полишаємо все, що для нас було зрозумілим і звичним. І це боляче. І ми фактично обираємо між тим, щоб проживати цю біль і зустрітися з нею, бо з нею доведеться зустрітися. Або між тим, щоб повернутися до того до чогось звичного, але тут теж є складнощі, тут є фактична фізична небезпека, тут є напруга психологічна, яка теж дуже виснажує. Тому ми обираємо не лише між виїхати і не виїхати, ми обираємо між цілим спектром переживань, з яким нам доведеться зіткнутися, якщо ми зробимо той чи інший вибір.
Пані Анно, як почуття невизначеності перед майбутнім перетворити як шанс на нове життя? По-перше, штучно створювати собі визначеність. Коли у нас є дуже скорочена часова перспектива, нам важливо, нашому мозку важливо створити це відчуття визначеності того, що буде відбуватися. Тому почніть з планування одного дня. І у вас є там 2-3-4 справи, які ви вкладаєте в цей один день. Ви зробили це сьогодні і ввечері плануєте на завтра. Так? Таким чином, створюючи таке відчуття визначеності. Другий момент – це те, що я говорила про своє рішення. Я прийняла таке рішення, як я можу діяти тепер в контексті мого рішення. Не просто мене примусили, так, я мала це зробити. Про те, що я теж є автором цієї ситуації, і це змінює трошки фокус. Так? Не що мені робити, так? А що я можу зробити. Ось це питання саме в цьому формулюванні, тому що тут з'являюсь я, як суб'єкт, як активний діяч у своєму житті. І тут з'являється моя можливість. Так, що я можу зробити? Можу зробити ось це і ось це. Так? Ми розширюємо свою перспективу. Знову ж таки, є чудове почуття або чудовий такий наш емоційний фон, який ми можемо підключати, який допомагає нам боротися зі страхом. Це цікавість. Тому що лише через свою цікавість насправді люди роблять всі неймовірні речі. І якщо спробувати змістити фокус не з того, що мені зараз страшно, або в мене є багато невизначеності, на цікаво, а якщо я зараз буду робити ось це, який я отримую результат? Так, і тоді будь-яке навіть не дуже, скажімо так, успішне, будь-яка навіть не дуже успішна спроба щось зробити, буде не про те, що я зробила помилку, або це неправильно. Це буде про експеримент, про спробу. І це буде давати мені інформацію. Так? Тому коли ви включаєте цікавість, запрошуєте свою цікавість до будь-якої ситуації, це змінює ваш фокус. Пані Анно, почули, власне, теорію, дуже хочеться і практику від вас почути. Можливо, це має бути медитація або ж дихання. Тож порадьте, будь ласка. Найперше, що ми маємо, про що ми маємо турбуватися, це сон, їжа і вода. Якщо ви недостатньо спите, будь-які психологічні поради будуть абсолютно некорисні. Вони будуть просто вони не будуть досягати того ефекту, якого ви хочете. Тому потурбуйтеся про ці три базові речі: сон, вода і їжа. Це перше. Друге - це рух, будь-який рух. Нашому тілу, нашій психіці важливо рухатися для того, щоб відчувати себе живими. Тому, будь ласка, навіть якщо вам здається, що у вас немає сил ні на що, і вам хочеться лише лежати в ліжку, порухайтесь хоча б лежачи в ліжку. Вас, до речі, це дуже сильно насмішить, якщо ви будете так от трошечки рухатися, ніби як морський котик. І це теж вам дасть трошки енергії. І потім, можливо, вам захочеться вийти на прогулянку і так далі. Наступний момент – це про заспокоєння себе. Якщо я відчуваю, що мене накривають сильні емоції, найперше, що ми маємо зробити, це поставити свої стопи на підлогу і дуже добре їх відчути. Можна навіть так потоптатися стопами, тобто відчути, що в мене є земля під ногами, все окей, я зараз на неї опираюся. Наступний момент – це відчути свій таз. Тобто відчути відчуття, що моє тіло спирається зараз на мій таз, і ця опора теж є піді мною. Це важливо. Третій момент – це наше дихання. Це повернення до відчуття свого життя, тому що життя починається з першим вдихом. Коли ми повертаємося до відчуття, що я є, я живу, ми починаємо глибше дихати. І це те, що ми можемо робити. Робити глибокий вдих через ніс і потім довгий видих ротом. Можна легко запам'ятати таке мнемонічне правило. Я нюхаю квітку, а потім задмухую свічку. Це допомагає заспокоїтися і повернутися до свого відчуття. Можна також покласти собі руку на груди, на грудну клітку, послухати власне серцебиття і відчути, що я живий, я є. Можна навіть собі проговорювати це. Я є, я жива, зараз я в безпеці.
Трошки статистики. Міждисциплінарна дослідницька лабораторія війни в Україні провела опитування, і ось які результати. Майже половина українських біженців, які перебувають, зокрема, у Польщі, хочуть повернутися в Україну, власне, після війни, після перемоги нашої назавжди. А 17% з них планують все ж лишитися за кордоном. Як повернути українців додому? І що би порадили тим, хто вирішив залишитися на чужині? Для того, щоб люди повернулися, в них має бути в першу чергу відчуття безпеки. Якщо тут буде безпечно і вони будуть відчувати Україну як безпечне місце, вони повернуться. Примусити тих, хто вирішив, що вони хочуть лишатися там, ми не можемо. Ми не можемо таким чином проконтролювати людей. Так? І їм важливо пам'ятати, що якщо ви вирішили лишатися, так, ви маєте інтегруватися в те суспільство, в якому ви знаходитесь. Тим, хто думає повертатися після війни, я б дала таку пораду про те, щоб вони не зупиняли своє життя. Є такий, знаєте, така примарна, ілюзорна штука, коли нам здається, що зараз я натискаю кнопку пауза, і моє життя зупиняється, а потім я повернусь, і моє життя почнеться. Ні. Або продовжиться. Так? Ні. Насправді, ви маєте жити там зараз, просто знаючи, що колись я повернусь. Але ваше життя, воно може тривати, ну, насправді, декілька місяців ще, або рік. Ви ж не можете зупинити своє життя на рік. Так? Тому вам важливо одночасно і інтегруватися, і жити, і дозволяти собі жити, і дозволяти собі радіти, і дозволяти собі насолоджуватися архітектурою, і потім знати, що ви повернетесь, так, коли ситуація буде достатньо безпечна. Пані Анно, якщо війна закінчиться завтра, чи закінчиться вона для тих, хто виїхав за кордон? Ну і взагалі для нас усіх. Коротка відповідь – ні. Тому що війна, насправді, вона, навіть якщо вона закінчиться завтра юридично, психологічні ефекти ми будемо мати ще достатньо довгий час. То, мабуть, і фізичні. Фізичні викликані дуже часто психологічно. Звичайно, ті люди, які безпосередньо фізично постраждали, вони будуть носити цю війну в собі, в своїх тілах. Тобто до кінця свого життя. Україну будемо і всередині кожного з нас. Звичайно. І психологічно теж ми певний час будемо переживати. Так? Ми будемо, скоріше за все, більш напружено реагувати на якісь гучні звуки. І це теж це про те, що ми будемо носити в собі війну психологічно всередині. І так само біженці будуть носити в собі війну, тому що вони виїжджали, рятуючи своє життя. І це лишає слід у психіці людини. Пані Анно, можливо, наостанок скажете ще якусь тезу таку підсумовуючи, пораду. Як жити далі? Дозволяти собі жити. І я в це вкладаю такий широкий сенс – жити з великої літери. Дозволити собі бути живим навіть поряд зі смертю, або якщо у вас є досвід зустрічі з нею, це дуже великий... Це мистецтво насправді, так? І це про те, щоб не дати війні перемогти всередині кожного з нас. Якщо ви дозволяєте собі бути живими, бути емоційними, проживати будь-які переживання, проходити свій досвід так, як ви його проходите, бо, повірте, ви чудово справляєтеся, ви прекрасно справляєтесь, навіть якщо ви так не думаєте. Кожен з людей, який виїхав за кордон або лишився в Україні, в будь-якому разі ви прекрасно справляєтесь. Ви приймаєте якраз те рішення, яке ви маєте приймати у вашому житті. Просто дозвольте собі жити і бути собою. Пані Анно, дякую вам за ваші корисні поради. Я нагадую, що з вами був проєкт «Близько до серця», майданчик, на якому ми говоримо про психологічні проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. Допоможемо знайти рівновагу та підтримку, аби жити далі. Скоро зустрінемося. Все буде Україна!